дивіться, що відбулося. Відбулося наступне. На цих комісіях визначилася тенденція, що група депутатів вийшла з-під певного контролю певних людей. І на комісіях були питання, на які так, депутати проігнорували. Ну, тобто не те, що хотіла сьогоднішня нинішня адміністрація, та, що керує громадою. Тобто вони поставилися дуже ефективно, там докопалися до істини, відмовили в отриманні землі, наприклад. В розподілі, в першому читанні відмовили в розподілі коштів. Те, що пропонувала влада, і буде ще одне засідання. Потім про цей знаменитий Форест, там явно, що багато людей не настроєні на те, щоб голосувати. Ну, і тут, я думаю, що такі подібні акції, вони мають, ну, такий виховний характер. Мабуть. Хорошо, так ви більше, ну, про... це просто, я говорю, що ні, вона, ну, подія буде... Ну, все-таки ви склоняєтеся більше журналістська чи депутатська діяльність? А воно нерозривно. Депутатське, що я депутат? Я ж не приймаю рішення в цій громаді, я маю тільки дорадчий голос і крайовий, ну, депутат. Да. Але все вникаю, людям розповідаю, розкладаю ті всі моменти, щоб люди розуміли, що відбувається, хто це, хто за цим стоїть, для чого це робиться. Я думаю, що це не подобається багатьом. І тому, мабуть, що прийняли рішення такий виховний момент зробити, в тому числі і для тих, хто вагається, як голосувати чи не голосувати, або вже, так би мовити, не хоче, ну, там, або хоче, має самусь думку свою особисту по ряду питань. А тут у вівторок сесія. На комісіях було явно, що не всі питання на сесію вівторок будуть проголосовані, так як комусь хочеться. А за цим стоять гроші великі, ресурс земельний і багато чиїх інтересів. Ну і ось, я думаю, що пазли склалися так. Це як один із варіантів того, якщо ми говоримо про суспільну ситуацію, і наслідки цього, цієї події. Тобто, ну, так би мовити. Тепер, я думаю, що багатьом, хто вагався, буде указано. Він подивився кіно, або подивись ваш репортаж, або мій репортаж. Ну, тобто, на, подивися, що чим закінчить. Але я все одно переконаний, що люди будуть голосувати так, як їм велить серце і розум, а не від страху. Ну, то таке.